Влада Білгорода, як завжди, підготувала звіти з бавовни по регіону. За минулу добу там відбулася низка так званих хлопков по населеним пунктам. Бахало і на тимчасово окупованому півострові Криму та в Донецьку. Автоапсе – все. Нафтопереробний завод призупинив роботу після удару. Які ще принесла плоди матінка бавовна? Розповідаємо далі у цьому випуску на каналі «Сій час». У студії Софія Кожевник і далі гарячіше. Та спершу з вас вподобайка та підписка на наш канал. Отже, Білгородщина продовжує марафон бавовни. Тамтешня влада звітує про удари та роботу ПВО. У Білгородському районі у селі Соловйовка нібито збили БПЛА. Також виявлено пошкодження в селі Севрюковому. В одному приватному житловому приміщенні пошкоджено дах. І сталося це, як вони пишуть, після відпрацювання їхнього ж ПВО. Також познайомилися з українськими дронами в Борисівському районі. 4 прильоти від міномету були у селі Спадарющини. Тут зафіксували 4 прильоти. Ще декілька були в Новій та Волжанці. На диво, скрізь обійшлося без постраждалих та руйнувань. Чули про літ безпілотників в тимчасово окупованому Донецьку. Місцеві гауляйтери звітують про один такий удар в Петровському районі міста. Відомо про пошкоджене авто та, на жаль, постраждалих. А на загарбаному Росією-Українському півострові Крим вночі не спали гауляйтери. В Севастополі прозвучала серія вибухів, після чого в небі над Севастополем з'явилася велика хмара диму. Інформацію про вибухи на території окупованого росіянами півострова підтвердили самі кримчани в коментарях в Телеграмі. Водночас губернатор від Кремля Розважаєв поспішив заявити, що ситуація в місті спокійна. І місцевим жителям не варто хвилюватися, бо це ж військові навчання. Ну, хто б сумнівався в його виправданнях. А от про що йому б варто було хвилюватися, так це про відсутність води у місті. У кількох районах Севастополя та околицях продовжуються проблеми з водопостачанням, що виникли після затоплення міських гідровузлів. Про це пише видання «Крим Реалії». Місцеві чини обіцяли підключити воду постраждалим районам ще 25 січня. Але багато севастопольців і досі живе без води. І, як зазначає видання, люди збирають її зі снігу та дощу – та пишуть скарги до силових відомств Росії. Нові плоди – бавовни. Цікаві дані викрили самі ж росіяни про бавовну на початку січня. Тоді вдалося накрити один з командних пунктів окупантів. Це 31-ша дивізія російського ПВО. Підтверджено ліквідацію Володимира Яковлєва та Тетяни Подосєйнікової. До речі, подруги останньої у коментарях в соцмережах, так би мовити, спалили, що кількість ліквідованих загарбників значно більша, ніж заявлена прокремлівськими гауляйтерами. Ще одне надбання від хлопків. А в російському Туапсе після атаки безпілотників в місті мінус один нафтопереробний завод «Роснефть». Він зупинив свою роботу. Його ремонт триватиме між лютим до початку березня. Відомо, що згоріла вакуумна установка заводу. Зазначу, що Туапсинський НПЗ входить до десятка найбільших у РФ і щорічно переробляє до 9 мільйонів тонн сировини. Нагадаю, що подібні удари сталися і в інших місцях РФ. Атака дронів уперше зупинила роботу російського нафтопереробного заводу «Новатек» за 170 кілометрів від Санкт-Петербурга та за 1000 кілометрів від українського кордону. Він знаходився в Уст-Луган. Перед пожежею було чутно гучні вибухи. Після ж атаки танкери, що знаходилися біля терміналу, відійшли далеко в море, бо їх завантаження було зірвано. Тепер у зоні ураження знаходиться маршрут, який забезпечує понад половину експорту російської нафти. Як гадаєте, якщо росіяни залишаться таким чином без всіх терміналів завантаження дорогоцінної сировини, то куди ж вони її подінуть? Споживатимуть замість дефіцитних яєць чи, може, маєте якийсь свій варіант? Пишіть його в коментарях. Обов'язково з вас вподобайка цьому відео та підписка на наш канал «Сій час». Не забудьте натиснути на дзвіночок. Бавовна останнім часом відкривається в Росії на повну котушку. Дійшло до того, що кілька місць сиділо без світла. Де саме, дивіться далі у цьому випуску та продовжуйте перегляд.
На прикордоння Російської Федерації знову надійшла кур'єрська доставка вибухових подарунків із неба. Місцева влада жаліється на наліт дронів та заявляє про людські жертви. Тим часом самі окупанти не обирають, по кому бити. Чи по військових, чи по цивільних. Які населені пункти України постраждали від агресора цієї ночі, говоримо тут і зараз. Ви на каналі «Січас», підпишіться і до справи. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков вкотре звинуватив Збройні сили України у атаці на його володіння. Нібито 25 січня вдарили по хутору Лозова Рудка Борисівського району. Внаслідок вибуху пристрою, скинутого з квадрокоптера, загинула мирна мешканка, пише Чинуша. А над селом Красний Куток системою ППО збито дві повітряні цілі, додає він. Обійшлося нібито без наслідків на землі і без жертв. Що це за повітряні такі цілі, повідали у Міноборони РФ. Як стверджує прес-служба Шогівського відомства, минулого вечора близько 20:30 за місцевим часом припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір». Зазначу, що РСЗВ прийняли на озброєння армії тодішньої ще Чехословаччини у 1971 році. Проте вона залишається ефективною. Як і російська версія РСЗВ БМ-21, вона має пускову установку на 40 ракет «Град» калібру 122 мм, але, на відміну від російської версії, несе додатковий боєприпас на 40 ракет для швидкого перезаряджання на броньованому шасі «Татра-813», що скорочує час на підготовку для наступного пострілу до декількох хвилин. Наше командування застосування цієї зброї по російському прикордонню та військовим об'єктам ворога не коментувало. Ну а ще місцевий ставленик Путіна Гладков перелічив, мовляв, під прицілом цієї доби опинилися села Щетинівка, Журавлівка та автомобільний пункт пропуску Ніхатєвка. По ним буцімто випущено 8, 2 та 6 артилерійських снарядів відповідно. Жителі Курського селища Тьоткіно залишилися відрізаними від комунікації. У всьому винні, знову ж таки, укронацисти, як про це пише пропаганда РФ. Так, губернатор регіону, що так само межує з нашою державою, Роман Старовойт, пише: селище Тьоткіно Глушківського району потрапило під обстріл з боку України. Через пошкодження теплотраси у будинках немає опалення. Також частина селища залишилася без електропостачання. Аварійні бригади розпочнуть ремонт, як тільки це буде безпечно. Крім того, пошкоджено фасади та вікна двох багатоквартирних будинків. Кінець цитати. Тим часом росіяни луплять по наших українських містах у набагато більших масштабах, ніж про це розповідають самі. У ніч на п'ятницю жертвами обстрілів терористи обрали кілька українських областей. Вдарили, зокрема, по Мирнограду на Донеччині. За даними голови обласної адміністрації Вадима Філашкіна, шестеро людей поранено. Серед постраждалих – двоє дітей. Зруйнована адмінбудівля, пошкоджено 7 п'ятиповерхівок, магазин, підприємство, школу та 29 автомобілів. На жаль, знову у зведенні про обстріли фігурує Херсонщина. Ворог крив регіон із систем РСЗВ С-300 вночі. По місту загарбники завдали 2 ракетні удари, є постраждала та руйнування. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також вже вдень окупанти поранили ще одну жінку у Новотягинці. За словами Прокудіна, внаслідок нічного удару по Херсону руйнувань зазнали дитячий садок, багатоповерхівка та будівля торгового центру. У Харкові зростає кількість жертв після попереднього удару. Нагадаю, 23 січня Росія обстріляла місто. Влучили загарбники у житлову багатоповерхівку, тіла довелося шукати під завалами будинку. Наразі вже відомо про загибель 11 людей, серед них 8-річна дівчинка. Сьогодні ж констатували смерть 61-річної жінки, яка зазнала поранень та весь цей час перебувала в лікарні у важкому стані. Ну і загалом же поранення отримали понад 70 цивільних. Це була, нагадаю, одна з наймасованіших ворожих атак від 2022 року. Зафіксували тоді понад 15 ракет типу С-300, Х-22
та «Іскандер». При цьому військові експерти відзначають, ворог дещо пригальмував із застосуванням своїх смертоносних калібрів. Таку вибірковість у снарядах пояснює речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Відповідно до її висновків, це може бути пов'язане із складністю обслуговування тих агрегатів, з яких випускаються ці ракети. Цитую далі. І цілком імовірно, що вони, тобто росіяни, можуть таким чином присипати пильність. Нібито вони не будуть використовувати калібри, не можуть, не здатні, а в цей час завдати підступного удару. Тому я закликаю не втрачати пильності, аналізувати всю готовність ворога і бути готовими їй протистояти, зазначила речниця. Але ж у загашнику путінських військ ще є достатньо дронів. Ними і будуть атакувати, вважає полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан. Про це він сказав у ексклюзивному коментарі для каналу «Січас». Почуємо. Значить, йде определенний, включен определенний режим накоплення. А накапливають шахеди тільки для створення серйозних атак, тобто по кількості волн. Может быть, одной большой волной, либо несколькими волнами, которые друг за другом идут. То есть вот эта тактика может сейчас россиянами опять быть использована, исходя как раз только из того, что у них в последнее время шахедов используется мало. Еще раз повторюсь, значит накапливают. А вот как и в каком виде они будут использовать, здесь уже, конечно, будет зависеть от их фантазии. То есть как они креативят, иногда реально креативят. Потому надо быть готовым ко всему, особенно вот по шахедам. В ближайшее время, я так понимаю, где-то в течение недели, они новый вид тактики своей примут. Чи спрацює така тактика ворога? І чого окупанти взагалі нею намагаються досягти? Свої думки з цього приводу залишайте в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не ігноруйте функцію дзвіночка.